Квітниковий варіант, але ніяк не металева огорожа. Так виказували невдоволення міські обранці. У Рівному депутати міськради обговорили питання щодо паркану біля будинку Лєрмонтова 5А. Його встановили мешканці після того, як земельну ділянку, на якій розташований об'єкт, передали в постійне користування ОСББ. Я не проти, щоб цю земельну ділянку розглянули, виділили повторно їм, але на таких умовах, як ми з вами виробимо. Нам треба створити комісію, бо це проблема не тільки цього будинку буде. Це буде проблема всіх будинків. Це ми просто перший раз нарвались на це. Тому одразу, пані Туровська, давайте пропозиції в комісію, земельну комісію, як виписувати надалі, щоб ми не натворили біди в місті Рівному. Як зазначають депутати, така ситуація виникла через те, що при видачі дозвільних документів сталася помилка. Відповідно, зараз земельна комісія буде вирішувати питання, які внести обмеження по огорожі, і щоб вони йшли не тільки від комісії. І абсолютно. Ще одне, коли ми говоримо про будь-яку огорожу, то, напевно, мова може йти тільки про квітниковий варіант висотою, там, наприклад, 20-30 сантиметрів, але не 2 і 3 метри. Натомість голова правління ОСББ Лєрмонтова 5А переконаний, що така огорожа має право на існування у цілях безпеки мешканців будинку. Ми не сплошний забор, провітрюваний, продивляється цей забор, нікому він шкоди не наносить. З нашої точки зору, ми не хотіли б, щоб це таке ЧП якесь у нас сталося із нашої вини. Ми в цілях безпеки дітей сусідніх будинків. До того ж, самі мешканці будинку також підтримують таку ініціативу і мають на те свої причини. Я ставлю, що потрібно. Він як захищений дом. І тут ходять, там понасаджувані дерева, ламають ті дерева, роблять стежки всякі. І треба, щоб якось, щоб він стояв, розробили, він, по-моєму, нікому не мішає. До слова, вже незабаром дане рішення розглянуть повторно, але на тих умовах, які обговорили під час позачергового засідання. Діана Храман, Дмитро Грабовський, випуск новин.